Верник Аркадий Алексеевич. В цьому місяці у нас були дні народження. Дорозький Іван Сергійович. І Пігунов Михайло Михайлович. І скромніші, і так у нас працює голова. Наш помітко голови і від депутатського комітету дозвольте мені вас привітати. Так, порядний денник розданий. Хто за порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Запитання, доповнення до порядку денного. Да. Я предлагаю зняти з порядку дня вопрос номер 8. Про передачу в оперативне управління об'єкта незавершеного будівництва спортивного комплексу «Тепловарська передача» і дачна спортивна школа. Аргументирую, чому. В своє время, коли здавався цей стадіон, це об'єкт незавершеного будівництва. Я пам'ятаю, скільки дискусій було по поводу того, яким образом його содержати. І прийшли к виводу, що бюджетна організація ні одна не може виділяти гроші під об'єкт незавершеного будівництва. Тому він був віддан Федерації футболу. Я пам'ятаю, що ваш попередник пригласив торопиться на князя, говорит, вы люди футбольные, вот вам стадион, и занимайтесь его содержанием. А тут мы пытаемся, я вот в крайнем случае, я надеюсь, утвердим сегодня вашего зама, то есть у него есть свое видение, но, на мой взгляд, оно несовершенно, и вопрос сырой, то есть финансировать стадион, не сданный в эксплуатацию, через детско-юношескую спортивную школу, где предполагается ввести какие-то единицы. Ну, то есть, я думаю, что это явное или будет нарушение бюджетного финансирования. В крайнем случае, Александр Александрович меня не убедил, что такая схема, она приемлемая, она может быть использована. Поэтому я предлагаю снять, доработать, чтобы была, как говорят, звенящая ясность. А сейчас депутаты примут решение, и таким образом мы в этом незаконном финансировании будем принимать участие. Поэтому лучше изучить этот вопрос, на мой взгляд. Хорошо. Сразу, если, например, Федерации футбола стадион на этот самый, можно финансировать его или нет? А его никто не финансировал никак. Нет, так может надо будет финансировать. Ну, у нас есть городская программа по развитию футбола. Пожалуйста, но мы же прекрасно знаем, что то, что заложено в программах и факт финансирования, это две большие разницы. Сколько у нас городских программ, и скажите, сколько их профинансировано, сколько выделено на ту программу от поддержки футбола, которую мы принимали в прошлом году, она еще действующая. Всегда мы финансируем программу. И на какой по очереди... Вот эта программа будет после программ по здравоохранению, по коммунальной собственности и так далее. Я не уверен, что будет. Поэтому, ну, это мое предложение. Я считаю, что депутаты не должны участвовать в схемах, которые, где нет ясности, каким образом это финансирование будет осуществляться. Пропозиция мне не принята. Но, Александр Александрович, вы можете сказать о том, что получится? Да, просто вносим. Поки що ж не говоримо. А, значить, по передачі стадіону. Справа в тому, що єдиний документ, який у нас є, доброго дня, Житомирський Олександр Олександрович. Єдиний документ, який у нас є, це рішення сесії від 31 травня 2012 року. На 5 років передати стадіон в управління Федерації футболу. Тобто, таким чином, вже більше ніж півроку стадіон у нас по документам безкоштовний.
тому що цей термін вже сплинув 5 років. Олександр Олександрович, ви не на той вопрос отвечаєте. Возможність фінансування в соответствии з бюджетним кодексом. Есть или нет? Яким чином ми будемо його фінансувати? Ми будемо штатні одиниці посад, три сторожа і одну штатну одиницю двірника, який буде прибирати цей стадіон. Тобто таким чином ми будемо з цим стадіоном працювати. Крім того, все-таки ДЮСШ це наш комунальний, скажімо, наша комунальна установа, якою ми зможемо спитати про належність використання цього стадіону і порядок. Фінансування як такового будівництва, як і не було, так і не буде. А содержання об'єкту? Ми говоримо про содержання. Ви ж кожна єдиниця по нього відкривати не маєте права. А як могла ним користуватися Федерація футболу? Так само і ми будемо користуватися. Ну, это не серьезно, потому что федерация футбола, как они находили средства, это, а как вы будете финансировать из бюджета, так вы нам расскажите как. То есть законным образом вы не видите, как это финансировать, а каким-то обходным путем, так при чем тут депутаты, почему депутаты должны участвовать в незаконных схемах? Коротко и ясно. Есть пропозиция депутата Мещерякова Мирослава Ивановича. Зняти восьме питання. За роботу. На дороботу. Хто за дане питання? Доводив експлуатацію. Доводив експлуатацію, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Затримався. 23-го по 30-й. Первый пакет. 31 по 38 второй пакет. И 39 по 63 третий пакет. Я хочу внести... Нет, хочу мне за цель проголосовать. Счетной комиссии. Счетной комиссии нема. За пакет. Комиссии нема, счетной, которая будет голосовать. Еще голосов. Я хочу внести ясность с 39 пакета по 63 и добавить сюда еще три вопроса, которые не вошли в этот пакет. Не голосовать пакетом, а голосовать поименно. Пофамильно. По 63-й вопрос? Да. С 39-го по 63-й. С 39-го. Да. С 39-го по 63-й. Да. Михаил Павлович, скажи, почему? Потому что там звучат фамилии наших депутатов, которые не имеют права голосовать. Почему? Как свой интерес получается. Да. Если закон, а что? Что есть прямое закон. Указание, что не имеет права голосовать? Да, в законе Мирослав. Где? А какая? Процитируйте. Хорошо, давай не цитируем. Там бывает, что у нас есть регламент. Да, у нас есть регламент. Мы не сним регламент. Мирослав, это коррупционное деяние подразумевает. Принять по сведениям. И внести, и добавить сюда еще три вопроса, это забору Шкиря и это самое, и Петренко. Так как они, и два вопроса по Раду есть, про затверждение проекта, про надание долгов. На выявление проекта за выводы, чтобы не замерзли деньги. Эти два вопроса по Раду есть. А вот эти три вопроса касаются босса, значит, по именному голосованию, в связи с тем, что эти люди просто сессию принесли на 20 лет, получилась такая накладка. Я предложение, эти тоже два, которые позже, их тоже, до пакета сдал и сейчас их можно. Ну понятно, тогда вот этих пять вопросов. Ну, Владимир Павлович, вы как председатель кооператива тоже не можете вносить как депутат, это тоже коррупционное деяние. Так, шановні депутати, є пропозиція. Є пропозиція проголосувати пакетне питання 23, 30, 31, 38. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Затримався.
Рішення прийнято. Це Михайло Михайлович, про ключ. Ні, ще ми поїмемо. Пропозиція депутата Михайла Михайловича внести три питання до порядку денного. П'ять питань до порядку денного. Які були озвучені. Хто за дане питання, додати в порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Отримався? Шановні депутати, в лютому місяці звернулася громадянка Грабовецька по виділенню її про дозвіл. Виділення їм у власність земельної ділянки 0,37 сотки. Всього 3 сотки. І так з лютого місяця ця ситуація вона не вирішена до цих пір. Тому я прошу, я з депутатом Похилюк була на засіданні правління. Ми це питання дуже багато розглядали. І я підготувалась проєкт рішення. Сьогодні підписали його майже всі. Відмовився Некрасов, відмовився Бігнов. Грабовецька присутня тут, можна задати до неї питання. В принципі, пакет документів необхідний тут є. Її паспорт, код є Зінкевича Геодезія. Вона звернулася до голови правління Озарчука, щоб він видав довідку. Він відмовився видати довідку. Я склала акт про цю відмову, тут є цей акт. І в рішенні тут я вказую, щоб виконком, ну тобто є необхідний пакет документів, я прошу внести подати питання стосовно виділення. Спеціалісти земельних ресурсів підписали? Так, тут підписали з зауваженнями, зауваженнями підписали. Можна пояснити? Значить, для рішення цього питання розпорядженням городського голови створена комісія 16 числа і в срок до 15 декабря повинно бути заключення цієї комісії. Спеціально для розгляду цього питання, тому як председатель кооператива з правлінням. Вот распоряжение городского головы. А вот есть того, акт, чтобы... и даже комиссия створювалась, приезжала на место и вынесла свои решения, что не заперечено. Это разные площади немножко. Вот нет. После рассмотрения комиссии, которая создана распоряжением городского головы, будет вынесено решение о дальнейшей судьбе этого участка. Ну вот с февраля Жинка начинает, она первостроитель здесь. А Зарчук у нас вообще пришелец. Вот тут идет речь только о 300, которые она 30 лет обрабатывает. Но неужели человек, который здесь строил этот город, не имеет права на 300? Поэтому... Причем, да, на неугодных землях практически. Поэтому я прошу, давайте мы не будем сейчас обсуждать, прошу внести в порядок денный, а потом будем обсуждать. За уважение отдела... Я их зачитаю, когда я буду докладывать, хорошо? Внесем, да, вот давайте мы примем или не примем, я доложу, тогда зачитаю все зауважения, а давайте внесем порядок дня. В лютого месяца Жинка не может... Ну так есть распоряжение городского главы разобраться в этом вопросе, а еще раз. И тем не менее есть акции июля месяца подписанные, что не возражают. Ну, получается, она не возражает один участок, это другой совсем участок, еще видите, больше. Видите, как вы говорили, вам не говорили. Вас никакого уважения к тому, что говорю я. Есть пропозиція депутата Кастурнеяли Вікторовни внести до порядку денного питання, де вона буде доповідачем. А далі ми вже або приймемо, чи не приймемо, це вже депутати вирішимо. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Отримався. Внести? Є ще якісь зауваження до порядку денного? Хто за порядок денного в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Отримався. Рішення прийнято. Пропоную вибрати лічильну комісію. Полюк Тетяна Миколаївна Костримнала, Віктор Нарябова, Віра Васильівна. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти. Підтримався. Лічильна комісія, прошу зайняти слово. А вона не повинна приймати участь. Особисто мене стосується, може не приймати участь. Ні, так ви дійшли за комісію, не проголосували. Мене ж вибирають лічильні. Лічильна комісія, прошу зайняти свій місце. Депутатські запити є? У мене є. Пусть інтерв'ю. Ні, у мене саме запит. Саме запит, але я не встигла його сьогодні. Я тільки сьогодні отримала відповідь за підписом Михайла Михайловича, тому я вважаю, що можна і усно запити.
В кінці лютого ми ввели електролічильник в нашому будинку, 23-му, в експлуатацію. Місяць ми користувалися ним і за березень місяць ми оплатили по лічильнику. А зараз на період, на початок опалювального періоду він поломаний. Єдиний в місті. Тепловий лічильник, да, вибачте. І я писала листа, я не пам'ятаю, яка весільчка. Ні, таки ви були відсутні, я писала листа на ім'я Михайла Михайловича Бігунова. Суть мого питання зводилася до того, що чого люди, які заплатили, люди заплатили за счетчика, тепер ще будуть по повній платити, щоб знайти можливість, тим більше є постанови Кабінету міністрів, які там говорять о якомусь усредненному, щоб люди все-таки не пострадали в связи з тим, що поламався счетчик. Вони по нашій вині поламався, і чому люди повинні платити по повній. Я сьогодні отримала відповідь від Бігунова. Ну, тут просто сказано, що счетчик поламався, я це знала. Саме суті мого звернення немає, тому я звертаюся до вас, Михайло Васильович, знайти таку можливість все-таки, щоб оплата людям за листопад місяць була в якихось... По-перше, в 24-му будинку введені в експлуатацію лічильник. Можна нас взяти по 24-му будинку обрахувати. Я розумію, що ТЕЦ-2 це невигідно, я це розумію. Але повинно бути вигідно людям, які затратили свої гроші на цей тепловий лічильник. От тому з цим проханням... Ні, я усно до вас звертаюся. Це усний депутатський запит. Тому що я не задоволена тою відповіддю, яку я отримала. Але, Вікторовна, депутатський запит, статус приоритету, да, коли його підтримала, да, це просто звернення визнали. А якщо Рада підтримує, тоді це буде депутатський запит. Тому, шановні депутати, я прошу вас підтримати мене. А ви берете обов'язання, а оформити письменно, так? Так. Добре, якщо ви мене обв'яжете, то так. Добре, я оформлю це письменно. Шановні депутати, прошу проголосувати за депутатський запит, але який надійде в письменному виді і на домовіді. Хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати. Хто за? Спасибо. Отримався. Отримався. Так. Це перші два питання. Про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. Вирішила затвердити Золотоноса Олександра Олександровича на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та соціального захисту населення. Ну, я хочу декілька слів сказати перед тим, як стало питання, що потрібен вже спеціаліст, я пропонував багатьом із Теплодар, в тому числі і нашому депутату. Ну, ніхто не захотів працювати. Я запросив Олександра Олександровича попрацювати на Теплодар. Він дав згоду. Він попрацював вже місяць, да? Два місяці. Роботу його видно. Прошу його затвердити. Человек для многих не знаком. Вообще, как говорится, темная лошадка, она в городе. Ну, Александр Александрович, прошу вас. Пусть расскажет немножко о себе, кто откуда и как. Александр Александрович. 79-го року народження, уродженець села Вигода Біляївського району. Фактично все життя там прожив. Закінчив Одеський національний університет імені Мечникова у 2001 році за спеціальністю історія, викладач історії, кафедра історії України. З 2001 по 2001 точніше році я працював в сільській школі Роздинянського району, це село Кіро, Калантаївська Зошта так звана. А з 2003 по 2015 рік був викладачем кафедри суспільних дисциплін Одеської технічної національної харчової академії. З 2015 по 2016 рік головний спеціаліст відділу професійної освіти Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації.
Потім рік в комерційній структурі працював, і ось 28-го, здається, вересня Михайло Васильович зателефонував мені і запропонував цю роботу і цю посаду. Взагалі, яка програма подальшого розвитку освіти? І справа в тому, що ми стикаємося з такою достатньо серйозною проблемою – це реформування освіти, це прийняття нового закону про освіту, який був прийнятий якраз 28 вересня цього року, і серйозні, скажімо так, виклики в програмі «Моя українська школа», яку потрібно буде впроваджувати вже починаючи з 1 вересня 2018 року. Там і зовсім, скажімо, інший підхід до початкової школи, зовсім інший підхід до старшої школи, введення 12-річної системи освіти. Це ми повинні будемо починати цього навчального року. Ну і, звичайно, це впровадження достатньо суттєво вплине і на нас. Крім того, медична реформа говорить про те, що якщо до введення медичної реформи, наприклад, за медичних систем у нас платила держава свої субвенції, то тепер ми повинні будемо брати на власний бюджет. Справа в тому, що Кіровоградська міська рада витрачає достатньо великі кошти на утримання своїх комунальних установ, освітніх і культурних установ. І за 2017 рік у нас заробітну лише плату на наші комунальні установи. Ми виплатимо з урахуванням грудня місяця 23,2 мільйона гривень. Це, ви розумієте, не маленькі гроші, якщо ми говоримо про бюджет міста в 30 мільйонів. Тому, на жаль, з соціальної точки зору нам прийдеться проводити певні скорочення, певну оптимізацію і дуже серйозно говорити про фінансову дисципліну, тому що ми не зможемо виплачувати заробітну плату на наступний рік в повному обсязі, якщо залишимо все так, як є. Бюджетний запит, про це будемо говорити на бюджетній сесії, бюджетний запит становитиме десь приблизно 27 мільйонів гривень на зарахування підвищення заробітної плати. Тому без скорочень ми просто не потягнемо. Тому важливе місце буде займати фінансова дисципліна. Справа в тому, що з 1 вересня у нас за сьогоднішнім підрахунком 4, а можливо 5 класів ми маємо відкрити перших класів. І з абсолютно новим обладнанням. Держава нам виділить якісь гроші, але, як говорить обладміністрація, це десь приблизно по 60 тисяч гривень на клас. Хоча вже ті класи, які працюють в таких школах, точніше, де працюють, то їм на обладнання потрібно було витратити десь приблизно 130 тисяч гривень на клас. То, звичайно, нам потрібно буде з міського бюджету ще додаткові кошти на обладнання цих класів. Закон передбачає достатньо серйозні зміни, хоча нам дається певний час. 5 років буде зміни статутів наших комунальних навчальних закладів для переходу їх, скажімо так, на нові рейки. І ось ми маємо, звичайно, виконувати цей закон. І виконувати не просто, скажімо так, виконувати, а в дуже швидких темпах. Справа в тому, що політична ситуація у нас, скажімо так, мінлива в державі, і тому у нас є 2 роки, точніше, в керівництві держави 2 роки, щоб цю реформу провести. Так само, як було з реформою введення зовнішнього незалежного тестування. Так, були, скажімо так, противники цієї реформи введення зовнішнього незалежного тестування, але вона була дуже якісною і мала позитивний відгук у суспільстві. Тому була затверджена і, скажімо, працює повністю. Така сама є надія і про введення нової реформування освіти, про те, що воно повинно показати якість і результат буквально на першому етапі. Ще подалі є з чим працювати. Є музична школа, є спортивна школа, є дитячі садочки, є будинок творчості. Тобто потенціал величезний. Наскільки я знаю, це майже, а може, єдине місце в області, де народжуваність перевищує смертність. Звичайно, видатки на освіту – це має бути левова частина бюджету. Але
Головне, щоб головним бенефіціаром з цих всіх наших видатків мала бути дитина. Дитина, а не працівники там, будинку творчості або там, ще яких певних установ. І для цього потрібна фінансова дисципліна. Я буду просити вас, як, ну, по-перше, підтримати, да, призначення, тому що я бачу цілі задачі і знаю, як їх виконувати. По-друге, все-таки працювати з населенням. Якщо ми візьмемо з вами дитячі садочки, то за 17 рік ми виплатимо на заробітну плату 6 мільйонів гривень. Але ось мені кожного дня приносять, да, там, дані, скільки у нас садочків відвідує дітей. Жодного разу майже не було більше 50%. А ми платимо за повний штат. Ми платимо 100% за те, що вони в нас 100% відвідують. Хоча це не так. Скоротити ми не можемо. У нас є списочний, скажімо, склад з цих дітей, які мають відвідати дитячі садочки. Відрахувати ми також не можемо, немає такого закону. Але потрібно працювати з населенням, або вводити дітей в ці садочки, або забирайте заяву. Тому що ну, ми не маємо права і можливості розходувати гроші на вітер. Справа в тому, що обласна рада надіється на те, що обласна рада нам допоможе, немає можливості. З 1 січня 2016 року, якщо до цього, з 1 січня 2016 року на фінансування обласної ради передали всі професійно-технічні навчальні заклади, то з цього року передадуть технікуми і коледжі. Обласна рада там виділяє, ну, з урахуванням, звичайно, субвенції державної, але виділяє в проєкті бюджету наступний рік 1 мільярд гривень на освіту. І, звичайно, нам вона не допоможе. Тому наші комунальні установи – це наша проблема. Коли я останній раз спілкувався з головою обласної ради Ігорем Анатолійовичем і просив його допомоги на придбання і встановлення пожежної сигналізації, а в нас її ніколи не було, да, і говорив про те, що нам потрібно десь приблизно з урахуванням лікарні 1,5 мільйона гривень, то він мене спитав, це чия власність, комунальна чи обласна? Я говорю, комунальна. Ну це ваші проблеми. Тобто ми не можемо, скажімо так, розходувати кошти з незрозумілому напрямку. Нам потрібна ця пожежна сигналізація. Значить, ми маємо економити. І тому ну, направлене, да, це все-таки введення цієї нової реформи, допомога школі, і це фінансова і трудова дисципліна. Я не говорю, що ми дуже багато платимо заробітну плату, але якщо вже людина прийшла в нас отримати цю заробітну плату, да, комунальну установу з нашого бюджету, то ми будемо вимагати з неї і трудової, і фінансової дисципліни. Дякую. Питання? Да. Скажіть, будь ласка, як буде в новому навчальному році вирішуватися мовне питання? Згідно закону. Згідно закону України. Конкретно кажу, початкова школа має право на навчання мовою національних меншин. Якщо ми говоримо про те, що так, це, я знаю, було прийнято, що російська мова була навіть і в середній школі. Але ми говоримо про те, що російська мова буде лише в початковій школі. Те, що зараз класи, які є, вони закінчують так, як вони були. Тобто, якщо це є п'ятий клас російськомовний, то він не буде російськомовним до того періоду, поки він буде закінчений. В перший клас ми маємо право приймати як українську мову, так і російську мову, але до п'ятого класу. Ми говоримо про те, що це відбудеться. Перший клас, який ми набираємо в цьому році, да, 18-му, то там, плюс 4 роки, в 22-му році ми не будемо відкривати російськомовну клас. Але це буде лише в 22-му році. Ті, що є на сьогоднішній день, закон не має зворотної сили. Вони продовжують навчатися так, як вони навчалися. І ще одне питання, можна? Яке скорочення ви плануєте? Які я скорочення планую? Говорю. Ну, дивіться, у нас є, наприклад, дитячий будинок творчості, який на 17 рік ми заплатили лише заробітної плати 1,9 мільйона гривень. Де по документам, да, у нас є, там, наприклад, 42 гуртки, які працюють. Ми маємо, як бюджет, покрити незахищені верстви населення, талановиті діти. Ми говоримо, точніше документи говорять про те, що там, 900 дітей відвідують цей будинок творчості. Чи зможемо ми на наступний рік утримувати таку кількість?
повинні знайти оптимальний результат, і не говорю, що це буде скоріше на 10%, або 30%. Ми будемо аналізувати цю ситуацію, знайти оптимальний варіант, щоб ми, по-перше, покрили всі незахищені версти населення. Соціально незахищені – це діти-сироти, діти з багатодітних сімей, діти ветеранів, учасників АТО, Чорнобиль, ДТП. Хай це у нас буде 400. Це ми будемо 100% знати, що ми їх відкрили. І іншу категорію населення, звичайно, прийдеться дещо ужиматися, скажімо так. Будемо дивитися доцільність введення батьківської плати, як це є в музичній школі. Можливо, нам і не потрібно буде цього використовувати. Якщо дійсно ми побачимо, що ці, але все-таки 42 гуртка. Да? Якщо ці всі 42 гуртка дійсно відвідують ці діти, то ми не будемо говорити про скорочення. Якщо ми проаналізуємо, ми бачимо, що ми не можемо десь скоротитися, то ми скоро. Олександр Сергійович, я хотів запитати. Ну, це сміливий крок піти в місто Теплодар, очолити таку надзвичайно цікаву і надзвичайно складну справу, як бути замісником міського голови з питань, які відносяться до культури, спорту, навчання і так далі. Ну, це вже сміливий крок на зустріч якомусь майбутньому, так сказати, успіху. Це перше. По-друге, люба реформа повинна приносити яку-небудь поліпшення в роботі. Я дивлюся, останні два місяці у нас декілька свят, які пройшли в місті Теплодар, вони були настільки бідними і зовсім неефектними, що соромно становилося від того, що, наприклад, День Голодомору відзначили, прийшли, поставили свічки, наприклад, так? І навіть своїх людей, які працюють у цій системі, навіть не запросили туди прийняти участь у цьому. Було соромно трошечки. Не то, що трошечки, а так постоялися, помолилися перед пам'ятником і попросили пробачення, що у нас така, ну, сьогодні не дуже серйозне відношення до цього питання. Це по-перше. Ну, я думаю, що в культурі, в спорті, навчанні завжди саме головне, мабуть, не нашкодити, так і в медицині. Тому що якщо не додати чогось, то будемо мати один результат. А якщо трохи більше буде, передамо куті меду, як кажуть українці, то тоді зовсім буде погано. Ось таке в мене зауваження. Тому я думаю, що до осені, думаю, що у нас є час показати результати в тих напрямках, які сьогодні, ну, я так сказав, не дуже благодарні для того, щоб ними займатися. Ворогів ви знайдете дуже багато і людей, які не будуть згодні з вами. Ну, треба доказати своїми діями, що ви все, що ви робите на благо нашого міста. І що воно принесе через деякий час користь. Так що до осені, коли курчат считають чи не рахують, як по-українськи. Двох словах буквально. Ваше видіння сотрудничества, поддержки общественных организаций вообще, исполкома вас как заместителя городского головы в работе с общественными организациями, которые занимаются детьми, населением вне школьное время, вне рабочее. Дякую. Ви трошки випереджаєте події. Справа в тому, що у нас буде декілька питань, пов'язаних з прийняттям програми розвитку спорту, з прийняттям програми розвитку культури. І, в принципі, в цих питаннях я хотів би говорити про це планування. Ну, зараз і зараз. Дивіться, у нас є величезніший потенціал. Величезний свій потенціал з точки зору розвитку спорту, з точки зору проведення спортивних змагань і популяризації міста як такого. Потрібно зрозуміти, що ну, фактично кожна копійка, яка буде вкладена в спортивне змагання, вона повернеться в місто. Яким чином? Ми плануємо і внести в обласну ДЮСШ, є така обласна ДЮСШ, внесли в календар на наступний рік проведення в місті Теплодар до Дня міста відкритого чемпіонату України з гектарінської боротьби. Так, був там кубок, але на базі цього кубку ми можемо провести відкритий чемпіонат, де ми говоримо про те, що ми готові прийняти десь приблизно 150 спортсменів, це лише спортсмени, і провести його за два дні. У нас є, це, я думаю, могли б їх на ночі залишити. Про що це говорить?
проведення такого змагань такого рівня, це, звичайно, приїжджають люди, да? Там, спортсмени, приїжджають батьки, приїжджають тренери. Хтось купить пляшку води, хтось піде десь пообідає, да? Хтось там, ще там щось купить. Тобто ці гроші, які ми вкладемо, а ми вкладемо там невелику суму, таку, там, хай би 10 тисяч гривень, да? На кубки, на якісь, ну що ми в місті можемо? Кубки, медалі, організації. Але наші підприємці отримують від цього вигоду. Звичайно, ми отримуємо від цього вигоду в вигляді податків. І якщо це такий запит не один на рік, ми можемо з вашою організацією, ми можемо по велоспорту провести таку акцію. Да, мотокрос. І ці гроші, які ми витратимо на проведення спортивних заходів, вони ж повернуться в місто. І тому, звичайно, я думаю, що ми активуємо цю роботу на цей рік. Я зберу ось всі і спортивні організації. Да, обсудимо, що ми можемо дійсно зробити. Що ми можемо зробити по спорту, що ми можемо зробити по кримській боротьбі, що ми можемо зробити по вашим видам спорту, по велоспорту і провести ці заходи. Але для цього програму спорту, про яку ми зараз будемо говорити, потрібно закласти гроші. Тому що соромно, якщо на спортивні змагання 17-го року було заплатено всього 12 тисяч гривень. Це навіть не 0,00% тієї заробітної плати, яку ми заплатили своїм комунальним установам. Такого бути не може, тому що ну, за ці гроші не можна зробити нічого. Дякую. Можна задати питання? Скажите, пожалуйста, вот вы говорите о экономии денег. А вы знаете, что сметы в школьных туалетах превышены? Почему вы тогда не обратите внимание на ваши же, вот вы пришли на посаду и начали ремонтировать туалет? Там превышены большие разы эти сметы. Почему вы тогда не обратите? Відповідаю. По-перше, договор був підписаний до того, як я прийшов на посаду. По-друге, є... 900 тисяч уже при вас. Послухайте, є управління майна, є експертиза. Якщо смети завишені, то вони не прийдуть експертизи, ми за них не заплатимо. Ті роботи, які робляться на сьогоднішній день, вони робляться в борг. Ми за них ще не заплатили. Наше право їх приймати і затверджувати і смети, і експертизи. Я ж не експерт. Дякую. Є ще питання? Ну, не скільки питань, а скільки побажання. Я, може, повторюсь, то, що Олексій Васильович говорив, це радує, звісно, що, я думаю, кандидатура буде колегами-депутатами підтримана. Радує, що ви бачите проблеми, над якими слідує працювати, і реформаторське настроєння, це теж добре. Але хотілося б, щоб всі реформи, які ви плануєте, вони були понятними, прозрачними, і, найголовніше, вели к улучшенню ситуації, тому що в місті все на виду. И некоторые вопросы тут годами, как говорят, нарабатывались и шлифовались. Поломать, ну это очень просто. А потом создать на этом месте бывает сложнее. Поэтому я хотел бы, чтобы вы в своей работе этот момент решили. Успехов. Ну, у меня тоже пожелание. Учитывать гранды международные и работать в этом направлении, это тоже дает прибыль и дает деньги. И это то, что реально. Ну, а, понимаете, у меня, я действительно эти два месяца вплотную работаю с Александром Александровичем. У меня как плюс, так и минус. Вот. И где-то вот мне непонятно, почему наш родной и дорогой Олег Юрьевич, которого мы знаем здесь больше 30 лет, он все время ИО, уже два года. А почему человек, которого мы не знаем, и знаем только два месяца, мы уже спешим его утверждать. Почему не может быть его? Нет, это нормально. Поэтому... Ненормально, когда два года. А мы не знаем человека. И вот я вам говорю, по работе как плюс, так и минус. Поэтому вот как бы у меня такие пожелания. Есть запитание? Прошу перейти до голосования. Кто за данную пропозицию взять за основу, прошу голосовать. Кто за против? Потребно. Запитаний вже, напевно, немає. Хто за дану пропозицію, цілий прошу. Хто за? Проти? Тримався. Рішення. Слідуючі питання. Про внесення змін до рішення депутатської міської ради від 12.11.15 року номер 9.7 про утворення виконавчого комітету депутатської міської ради 7-го скликання. Вирішено. Внести зміни до рішення депутатської міської ради від 12.11.15 року номер 9.7
про утворення виконавчого комітету Теплодарської міської ради цього скликання саме доповнити персональний склад виконавчого комітету Золотонос Олександр Олександрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Затвердити кількісний склад виконавчого комітету у складі 13 осіб. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та соціального захисту населення. Замісник міського голови повинен входити в комісію. Склад виконкому. А чому знову таки не входить Панасюк? ВО. Ну і що? Ми ж можемо його винести? Можна. Будемо про нього закону. Чому ви його не затвердили? Так, хто за дану пропозицію взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Запитання? Хто за дану пропозицію в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Рішення не прийнято. Слідуючий, Зарило Олександрович. Доброго дня. Шановні депутати, шановний головуючий, на ваш розгляд виноситься питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування міському голові Жовніру Михайлу Васильовичу. Згідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 15, продовжує 2 роки, присвоюється ранг і міського голови був 7-й ранг. Прошу присвоїти 6-й ранг в межах 3-ї категорії. Шановні депутати, я не приймаю участь в голосуванні. Чи повісити? Це повищення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто взяти за основу? Хто проти? Утримався. Питання до рішення вечора. За це ми голосували за цілому. Тепер цілому. Хто за те, що проголосували за запитання в цілому, прошу визначати. За. За. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Не приймав участь в голосуванні міський голова. А він тобі не вміло. Для протоколу. Результати голосування. Для протоколу. Слідуючий. Дякую. Наступне питання – це про затвердження рішень виконавчого комітету, прийнятих у міжсесійній перерві. Перелік у вас є, це два питання, які були прийняті на засіданні виконавчого комітету, потребують затвердження Теплодарської міської ради. Прошу затвердити. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Запитання до доповідача. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих у міжсесійний період. В переліку 17 питань. Це майже всі питання, які стосуються фінансових питань. Прошу їх затвердити. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Запитання до доповідача. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Рішення прийнято. Дякую. Хто у нас Олександр Олександрович? Програми розвитку культури міста Теплодарна 2018-2019 рік. Відповідно до пункту 16 частини 1 статті 43 закону України про місцеве самоврядування з метою організації та фінансового забезпечення реалізації державної політики в галузі культури Теплодарська міська рада вирішила: перше, затвердити програму розвитку культури міста Теплодарна 2018-2019 рік. Друге, фінансовому управлінню
При формуванні міських бюджетів на 2018-2019 роки передбачити фінансування збереження заходів щодо програми розвитку культури у 2018-2019 році. Відділу культури забезпечити безумовне виконання плану заходів, передбачених програмою. Четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійній комісії з питань фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій, комунальної власності та підтримки підприємницької діяльності та торгівлі і з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах дітей. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Запитання до комітету. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження міської програми розвитку фізичної культури і спорту міста Павлодар на 2018-2019 роки. Відповідно до пункту 22 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про фізичну культуру і спорт, з метою вдосконалення поліпшення умов для реалізації державної політики у сфері фізичної культури і спорту, у залученні населення до занять масовим спортом та забезпечення здорового способу життя, розвитку олімпійського, паралімпійського і дефлімпійського руху, неолімпійських видів спорту, депутатська міська рада вирішила. Перше. Затвердити міську програму розвитку фізичної культури і спорту міста Теплодар на 2018-2019 років. Друге. Начальнику фінансового управління Виконавчого комітету Теплодарської міської ради при формуванні бюджету на 2018 рік передбачити видатки на реалізацію заходів визначених програм відповідно до наявних фінансових ресурсів. Третє. Управління освіти культури і спорту забезпечити безумовне виконання завдань та заходів, передбачених програмою, що задається. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійній комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах дітей. З фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій, комунальної власності та підтримки підприємницької діяльності і торгівлі. Тут я ще на одну хвилинку зупинюсь. Справа в тому, що ці програми, якщо ми не покладемо в них гроші, це буде декларація. Це не програма. Ми можемо написати там все, що завгодно. Хороше, погане, але без грошей це не декларація. І тому, говорячи про ці скорочення, які відбуваються, я беру на себе дуже непопулярну місію. Тому що я розумію, що скорочення робочого місця – це дуже боляче завжди. Це люди, це, да? Це такі питання болючіші. Але якщо у нас є бюджетний запит на наші комунальні установи 27 мільйонів гривень, я говорю про скорочення, то для того, щоб зменшити цю суму, да, 27 мільйонів гривень, а для того, щоб перерозподілити ці гроші бюджетні, ось ці скорочення нам дадуть можливість, ми, якщо одну людину скорочимо одну посаду і в мінімальні заробітні плати, це 60 тисяч гривень на рік. Якщо там це викладач, то, звичайно, більше. І скоротивши 5 буквально посад, ми можемо зекономити десь приблизно 200-250 тисяч гривень. Коли ви будете голосувати бюджет на наступної сесії, я прошу, щоб програму розвитку спорту ми поклали хоча б 200 тисяч гривень. Тоді це дасть нам можливість провести заходи і спорту, тобто провести і чемпіонат. Це дозволить нам профінансувати розвиток футболу. Наша ДЮСШ 2 роки вже не виступає в чемпіонатах області серед ДЮСШ футболу. 2 роки не виступає. То грошей нема, то там ще щось немає, ще щось немає. Те саме можна сказати і про інші види спорту. Ми маємо приймати участь у серйозних якихось змаганнях, тому що ну, без змагань це не розвиток футболу. Це головне. Крім того, хотілося б не тільки ДЮСШ підтримати. У нас є і небюджетні наші організації з тим самим велоспортом, з тим самими іншими єдиноборствами, яким також хотілося б допомогти. Для того, щоб вони могли провести чемпіонат, для того, щоб вони могли прийняти участь у якихось змаганнях, де вони потребують відрядження. Тому без голосування за гроші